В Україні продовжують посилювати карантинні заходи. В першу чергу це стосується столиці, а саме в'їздів та виїздів з міста. 16 квітня всім пасажирам і водіям перевіряють температуру. Встановили 9 пропускних пунктів, де всі авто, що прямують в місто, перевіряють медики та правоохоронці. Блокпости встановили на виїздах з головних автошляхів Києва, зокрема на Броварському проспекті, Бориспільському, Столичному та Гостомельському шосе. О 1-й годині дня контрольно-пропускні пункти розпочали роботу, а на в'їздах до міста утворилися кілометрові затори. Проте, за словами мера, ці вимушені заходи однозначно протримаються мінімум до кінця тижня. Все через щоденне збільшення інфікованих COVID-19. 16 квітня був встановлений новий антирекорд з кількості нових випадків – 397, з яких 104 медики та 29 дітей. Загалом в Україні коронавірусну хворобу підтвердили вже у 4161 людини. А от поки у деяких містах посилюють карантинні обмеження, у Маріуполі кілька сотень містян штурмували новий супермаркет через знижки. Про дистанцію і маски люди забули і на поліцейських не надто реагували. Тому по обіді магазин довелося закрити.